Данилові 8 років. Хлопець каже, що пропустити улюблене тренування з вільної боротьби може тільки через хворобу, а так кожен день заняття. Такий вид спорту йому подобається і не лякають травмування. Один раз ми боролись на соревнованиях, і мені один раз розбили нос, я хотів боротися, але сказали, що не можна боротися, чому, я не знаю. Данило – один з 400 хлопців та дівчат, які відвідують комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу. У 2016-му тут зробили ремонт у великому залі. А ось зал, де займаються вільною боротьбою, відремонтували тільки у цьому році. Вихованці школи пригадують, в яких умовах доводилося займатися. Зараз намного краще, так. Так, холодно було. Коли дощ йшов, не можна було займатися, тому що вода текла. Так, приходилося. Тобто ми в основному сиділи в то время. Тренери школи розповідають, ця кімната не бачила ремонту близько 20 років і була в поганому стані. Діти до цього займалися тут, поки зал не був в аварійному стані. Коли він став в аварійному, у нас, крім цього місця, діти ще на станції юних техніків займаються і в 9-й школі. Тобто тренування проходили не дуже удобно для дітей, жителів цього району. Ми використовували зал, тобто вони тут в залі, у нас є мати, які вони можуть винести і займатися тут в залі. У залі для занять вільною боротьбою було замінено все від підлоги до стелі. На це з міського бюджету виділили 450 тисяч гривень. Сюди вийшло ремонт, внутрішній ремонт, внешній ремонт, заміна кровлі, установка сигналізації спортивної і закупка спортивного інвентаря. В принципі, на сьогоднішній день ви бачите, він в хорошому стані, діти займаються, тут тепло, зроблена профілактика отоплення. Вихованці спортивної школи постійно беруть участь в обласних та всеукраїнських змаганнях і займають призові місця. Відтепер юні спортсмени зможуть тренуватися у комфортних умовах. Також цьогоріч у залі для вільної боротьби планують зробити спеціальне спортивне покриття. Крім того, провести термомодернізацію всієї будівлі школи.